У Берегові наразі є 5 ринків. Коли під час карантину дозволили роботу супермаркетам, місцеві підприємці звернулися до міського голови із питанням, чому ж тоді ринкам не дозволено працювати. Але коли пішло у зрівнення умови роботи супермаркетів Берегова і Берегівського району і умови ринку, звичайно, мешканці, ті, які працюють на ринках, підприємці приходили до міської ради і просили допомогу у тому, щоб розтактувати приблизно ту ситуацію, яка виглядає. Чому супермаркети можуть працювати, а ринок не може працювати? Тому на наступному плановому засіданні комісії з надзвичайних ситуацій прийняли рішення дозволити роботу ринкам, але з дотриманням усіх засобів захисту. Тому було прийнято рішення на наступному плановому засіданні ТБЧС, що з відповідними умовами даємо згоду на відкриття ринків по всіх напрямках, але керівники ринків мають дбати про безпеку всіх відвідувачів і підприємців. І ми власноручно підписану заяву взяли від кожного керівника за те, що особисту відповідальність беруть за виконання всіх умов. Зараз ситуацію на ринках моніторять фахівці з санепідемстанції та поліції. Відгуків на сьогоднішній день я ще не отримав, але настрою міської ради, Берегівської міської ради імен такий, що ми маємо наміри відкривати все потрошки, але з дотримуванням, строгим дотримуванням всіх санітарних умов. За той час, поки кілька тижнів ринки були зачинені на карантин, міський голова закликав підприємців зробити ремонт та санітарну чистку ринків. Я просив за цей час керівників ринків проводити капітальний ремонт санітарного чистку ринка, замінити ржаві столи, стільці на більш сучасні, але на превеликий жаль, вони ці роботи не виконували. Я звертався і далі звертаюсь до всіх керівників ринків. Трошки поїздять, подивляться, що в Мукачеві, що у Львові, що в Києві, в яких умовах працюють підприємці, в яких умовах виконують свої побажання відвідувачі цих ринків. Трошки ми не відстаємо.